Всім, хто зайшов до мене на канал Сеті Галі, доброго дня. Вона зараз на годиннику без 20:10. А термометр показує 28 градусів тепла. Ось такий у нас літній ранок. А готувати я сьогодні хочу фаршировані перчики. Хоч і жарко, ну ось як бачите, в мене ззаді стоїть вентилятор. Трошечки спасає, тому що кондиціонер не може продавити температуру по всій квартирі. І так, сьогодні у нас будуть фаршировані перчики. Може хтось подивиться рецепт, теж захоче приготувати, спробуйте. Виходять дуже смачні перчики. Тому у нас сьогодні буде фарширований перчик. Для приготування нам буде потрібно сам перчик, фарш, як бачите, він у мене тут куриний і свиний, рис, морква, цибуля, сіль, приправи, паста томатна, кетчуп до шашлику і майонез. Ось такі інгредієнти нам будуть потрібні для того, щоб ми зробили фарширований перчик. І зараз я хочу вам показати, як можна раціонально використати час для того, щоб приготувати перці наші дуже швиденько. В саму першу чергу нам треба зварити рис. Тому зараз ми його помиємо і поставимо на вогонь. Ось як бачите, я поставила рис варитися. Поки що я його не солю. Коли він закипить і трошечки покипить, аж потім я його посолю. Рис у мене була ось така чашечка. Я потім напишу під відео, скільки грам було. І отаких чашок, три чашечки таких води. І рядом, як бачите, я поставила воду. Поки ми з вами будемо зараз чистити перчик, водичка наша закипить, щоб нам його пропарити. Зараз ми з вами почистимо перчик. Ось так я взяла кулючок, як бачите, щоб нам було. Ось так вирізаємо серединку, дістаємо все, що нам там не подобається, і складаємо в миску. Ось такий виходить перчик. Зараз ще одненький. Ставимо раз. Ось так я зараз перечищу оцей перчик, який у мене є. Весь перчик, який у мене був, я вже перечистила. Зараз подивимося, чи кипить у нас рис. Як бачите, рис у нас закипів. Зараз ми сюди ось так вільємо. Буквально грамулечку олії і зараз посолимо. Ось десь скільки? Десь чайна ложечка солі. Ось так я його помішаю. І так він у нас має покипіти хвилиночок дві. Довго ми його варити не будемо. Він нам потрібний полусирий. Прикриваю не повністю кришечкою і нехай він у нас кипить. Поки у нас вариться вода і рис, зараз нам треба порізати цибулю. Одну цибулю я зараз ось так, у мене так швидше виходить, поріжу на зажарку. На зажарку у фарш. Ось так миленько нам треба її порізати. Це у нас цибуля буде у фарш. А слідуючі дві нам треба порізати для зажарки на подливу наш перчик. Тому ми її просто перерізаємо ось так на дві частинки. І ось такими кулечками, полуколечками ми її переріжемо усю цибулю.
Цибулька в нас уже порізана теж. Зараз нам треба подивитися до рису. Рис наш вже зварився, такий, як нам треба. Зараз ми його зільємо і нехай він у нас остиває. Виключаємо вогонь. Зараз ми рис зільємо. Ось, як бачите, я рис вже злила. І нехай він у нас тут остиває. Тим часом у нас вже закипіла водичка для нашого перчику. Ми її зараз виключаємо. І зараз сюди заложимо перчик. Беремо ось так перчик. І ось так ми його погружаємо у нашу водичку. Загружаємо не увесь, ось так половинку. Накриваємо кришкою. І хвилиночок 3 він у нас так постоїть. Поки париться наш перчик, нам треба потерти зараз моркву. Одну моркву ми потремо на великі тюрочки. Це у нас буде на подлігу. На ось такому відділі натираємо. Другу моркву нам треба натерти на ось такому відділі. Це у нас буде у фарш. Ось як бачите, морква вже у нас потерта. Одна на міленьку тюрочку, друга на чуть більшу. Зараз йдемо діставати наш перчик. Ось такий у нас вийшов перчик, він у нас вже розпарився, ми його зараз дістаємо. Ось так складаємо миску, щоб він у нас остив. Це ми дістали. Що ми робимо далі? Оскільки у нас ще, як бачите, залишився ще перчик, ми знову закриваємо нашу кришку і нам треба розпалити вогонь, щоб у нас знову вода закипіла. Поки наша водичка буде закипати, нам треба пожарити цибулю у наш фарш. Тому я ось поставила сковороду, наливаємо собі олії. Нам треба пожарити зараз цибулю, яка порізана міленько. Так, цибулю пожаримо. Зараз подивимося до води. Водичка у нас вже закипіла. Закипає, це нам радує, значить зараз ми знову залажуємо сюди наш перчик. Закриваємо кришкою на 3 хвилинки. Продовжуємо жарити зажарку. Цибулю нам треба пожарити до золотистого кольору. Жаримо до готовності. Цибуля, як бачите, дожарилась у мене до ось такого стану, якщо вам видно. Я її вже виключаю. І зараз дістаю наші перчики. Перчики я дістала, а цибульку зараз висипаю до рису.
зараз будемо жарити зажарку на подліву. А це поки що нехай у нас стиває. Ось як бачите, я знову поставила сковороду на вогонь, налила туди олії. Ось тут ми вилажуємо нашу цибулю з цієї сторони. Ось так. Нам вже треба зекономити час. А з цієї сторони ми вилажуємо нашу моркву, яка натерта на крупні тьорки. Ось так жариться наша цибулька, а ось так жариться наша морква. Поки що ми їх будемо ось так жарити самі собі поки. Так, що ми робимо далі? Добавляємо сюди приправу. Ложу одну столову ложку. Даже можна трошки більше, десь 1,5 столової ложки. Добавляємо сюди соль. Так помаленьку перемішаємо. Накриваємо з кришкою, нехай вона в нас там жариться. Пройшло 10 хвилин. Зараз ми перемішаємо ось так трошки. Добавляємо сюди десь оскільки томатної пасти. Майонез і кетчуп. Чорний перчик я сюди не буду ложити, тому що я спеціально беру кетчуп до шашлику, він гостренький, такий, як нам треба. І перцю вже сюди додавати я не додаю. Перемішуємо так. Вже все разом. Добавляю ще сюди, я забула такий інгредієнт, як чесночок. Натираємо сюди 3 зубчики чесночку. Ось такі тюрочки, бачите? Ось такий відділ. Зубчики мають ось такий розмір. Якщо у вас менше, можете більше трошки. Якщо хто не любить зовсім чесноку, можете не додавати. Ну, з чесночком набагато смачніше виходить. Так. Ще ми сюди додамо буквально чайну ложечку сахару. Зараз це на все перемішаємо.
Борошна і крохмалю я не додаю, я не люблю. Якщо хто хоче, можете додати. І накриваємо кришечку десь на хвилинку. Ось так жариться наша подліва. Заливаємо сюди вже водичку. Я воду завжди використовую кип'ячену. Десь 2,5 чашечки. Ой, так пахне смачно. І зараз сюди я ще добавлю лавровий листочок. Ось так один, і ось так два. Ось так прикриваю кришкою і зроблю маленький вогник невеликий. І нехай воно в нас так трошечки потушиться чи повариться. Поки тушиться наша подліва, ми зараз займемося начинкою для наших перчиків. Висипаємо у наш рис і цибульку фарш. Висипаємо сюди моркву. Висипаємо сюди приправу. І висипаємо перчик і тут приправа до шашлику. І зараз все це нам треба перемішати. Я сиділа рукавичку. Зараз ми ще ось так посолимо до смаку і починаємо перемішувати. Нам треба зробити однорідну масу. Такий вигляд має начинка для наших перчиків. Зараз подивимося до нашої подліви. Подліва, як бачите, вже закипіла. Вона в мене ось так хвилинку помліла. Я її вже виключаю. Все, йдемо начиняти наші перчики. Я взяла ось такий противень. Перчик наш вже остив. І начиняємо наші перчики. Ось так плотненько їх туди, ось так положуємо нашу начинку, перчики наші. І складаємо ось так противень. Виходять дуже-дуже смачні. Я вам вже говорила, що я вам показую рецепти ті, що впевнена на їх смак. Так, так я зараз начиню всі перчики, які в мене лишились. Ось такі вийшли мої перчики. Такі, бачите? І ще в мене залишилася начинка.
Ну, це нічого страшного. Ми сюди додаємо яєчко, і в нас вийде такі ще й котлетки. Тому що розрахувати точно ми ніяк не можемо. Перець буває різної форми, тому якщо залишається у нас фарш, він нас завжди можна з нього щось ще зробити. Я розпалила духовку. Зараз наші перчики ми заливаємо нашою заливкою. Ой, такий аромат пішов. І ставимо наші перчики в духовку. Ось мої перчики вже в духовці. Температура десь 180 градусів. Закриваємо. І нехай вони в нас тушаться 30-35 хвилин. Поки тушаться наші перчики, ось як бачите, з того фаршу вийшли ось такі котлетки. Я одну спробувала, смакота неймовірна. Додавала сюди яєчко і чесничок. Так що, якщо у вас залишиться, можете зробити точно так. Виходить дуже смачно. Ждемо наші перчики. Пройшло 30 хвилин, хочу подивитися, як вони себе почувають. Ось бачите, там булькає, тушиться. Їх можна і на плиті поставити під кришкою. Ну, я люблю в духовці, мені так смачніше. Ще 5 хвилин і будемо вже діставати. Перчики готові, зараз дістаємо. Ось такий вигляд мають мої перчики. А пахнуть, не можу вам передати. Ось так апетитно виглядають мої перчики. Признаюсь вам, спробувала один. Смакота неймовірна. У нас сьогодні на обід будуть фаршировані перчики. Якщо хочете, щоб були і у вас, спробуйте приготувати. Готуються дуже швидко, інгредієнти дуже прості, а виходить дуже смачно. На сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!